Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні починається історичний тиждень. Тиждень, коли Україна отримує відповідь від ЄС на статус кандидата. Це доленосне рішення для України з 1991 року. Всі українці чекають на позитивну відповідь. А поки про головні події на цю годину. Другу добу рятувальники приборкують полум'я на нафтобазі у Новомосковському районі Дніпропетровщини. Масштабне загоряння сталося там через ворожу ракетну атаку. У ДСНС області, кажуть, зараз на місці працюють 18 вогнеборців. Нагадаємо, 18 червня агресор вдарив трьома ракетами. Вибухнули та загорілися резервуари з мазутом та пальним. На жаль, двоє людей загинули – рятувальник і працівник підприємства. Восьмеро постраждалих і досі у лікарні, четверо лікуються вдома. Опіки різного ступеню важкості. Просто деякі опіки за площею невеликі, але ураження глибокі і потребують спеціального лікування. Російські окупанти продовжують руйнувати також цивільну інфраструктуру та будинки жителів Дніпропетровщини. Учора надвечір та вночі орки знов гатили з далекобійної зброї по Зеленодольській громаді. Під вогонь вкотре потрапила велика костромка. У людей потрощені будинки, гаражі та автівки. Зазначимо, Зеленодольська громада – одна з найбільш постраждалих територій області. Місцеві практично щодня під ворожими обстрілами. На превеликий жаль, є влучання в житлові будинки, була пожежа. Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Дякуючи Богу, все обійшлось. Решта території Криворізького району – все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Наразі у Зеленодольській громаді через постійні ворожі обстріли пошкоджено або вщент зруйновано більше як 300 квартир та понад 500 приватних будинків. Офіс президента України опублікував покрокову інструкцію, як зареєструвати факт пошкодження майна та одержати компенсацію від держави на його відновлення. Заявку можна оформити у Дії або ж у ЦНАП. Далі зруйновану будівлю обстежать, затвердять план робіт і складуть відповідний акт. Після війни громадяни або отримують гроші на нові квадратні метри або ж на поновлення старих. Увесь процес контролюватимуть місцеві органи самоврядування. Органи місцевого самоврядування створюють спеціальні комісії для огляду пошкодженого майна. Після перевірки об'єкта комісія створює акт обстеження будинку або квартири. В разі значних пошкоджень органи місцевого самоврядування залучають експертів та складають звіт з технічного обстеження, куди входить висновок щодо можливості подальшої експлуатації будівлі. Книга катів українського народу. В Україні запустили сайт з даними про російських воєнних злочинців. Про це повідомив Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Мета проєкту – зібрати факти воєнних злочинів рашистів проти України і тих, хто їх скоїв. На онлайн-платформі вже є дані про 607 росіян, які причетні до злодіянь проти українського народу. Кожного ката можна знайти за місцем народження, військовою частиною, віком, а також за територією, де вони чинили воєнні злочини. За даними Генпрокуратури, наразі розслідують понад 1700 справ про воєнні звірства Росії. Це вбивство мирних жителів, мародерства російських військових на захоплених територіях, руйнування цивільної інфраструктури. У майбутньому цю інформацію використовуватимуть у міжнародних судах. Доповнювати книгу може будь-який українець за пошуком «Книга катів українського народу». 1 200 000 доларів. Ці гроші одна з найбільших світових криптобірж виділила на допомогу переселенцям. Аби отримати кошти, українцям слід пройти верифікацію в одному із запропонованих на сайті фондів, а також подати заявку на електронну адресу. Виплати надходитимуть впродовж 3 місяців на криптогаманець, а потім їх можна вивести на банківську картку. Приблизно 75 доларів на місяць. Зазначимо, криптобіржа вже допомогла більш як 1700 українцям, які вимушено виїхали до країн Європейського Союзу. Ці виплати стали можливими завдяки співпраці криптобіржі та Мінцифри. У планах допомогти і 5 000 біженців з України.
21 автівка готова до відправлення. Колону з гуманітаркою для України організували у Латвії. Усе завдяки пожертвам, зібраним на музичному Осокінському фестивалі. Його організували латвійський піаніст Андрій Осокін та латвійська співачка українського походження Катрина Гупало. Загалом із початку російської військової агресії з Латвії в Україну вже відправили понад 400 автівок. Позашляховиків, пікапів та мікроавтобусів. Нині їх використовують наші Збройні сили та тероборона. Кращі мелодії Шуберта, Шопена та Моцарта лунали на підтримку України. У лондонському костьолі усіх святих всесвітньо відомий піаніст Ешлі Фріп виступив із благодійним концертом. Впродовж 2 годин британський музикант віртуозно виконував відомі композиції. Вони не залишили лондонську публіку байдуже. Інструмент музиканта прикрашав український прапор, а слухачі, які прийшли на концерт, прихопили із собою синьо-жовті стрічки та інші українські атрибути. Наступний концерт Фріпа у Варшаві. А в Кам'янському відбувся творчий вечір народної артистки України Ади Роговцеви. Разом з легендарною акторкою на сцені виступили народна артистка України Лариса Руснак та заслужена артистка України Світлана Орліченко. Виставу зіграли благодійно на підтримку ЗСУ. Зазначимо, Ада Роговцева 8 років їздить по українських містах, селах, військових частинах, аби своїм словом підбадьорювати людей та вселяти надію. Свій виступ Ада Миколаївна розпочала цитатою української поетеси Ліни Костенко. Коли починається смерть культури, настає культура смерті. Акторка розповідала життєві історії про себе, найрідніших людей та янголів, яких зустрічала по життю. Про доньку, покійних сина і чоловіка Лесю Українку, Івана Миколайчука і навіть про прибиральницю і пожежника з рідного театру. Зараз поняття театр класичний, театр музичний, пластичний, ляльковий, дитячий, стерте як таке. На сьогоднішній день у нас 113 лютого, а в багатьох 3113 лютого. І поки не працювала камера, ви запитали, як можна переживати емоції. Отак і можна, коли шкіра піднімається дибки, бо ти не хочеш розбиратися в значенні слів «театр військових дій». Я тепер після цієї вистави маю той оплот надії, яка дала ця вистава, і дала ця неймовірна група і безпосередня Ада Роговцева. Разом до перемоги. У Дніпрі пройшов благодійний легкоатлетичний крос у тунельній балці. Він – частина масштабного спортивного проєкту на підтримку військових «Спортнаступ». Організатори змагань – Федерація легкої атлетики та біговий клуб «Старт Дніпро». На змаганнях учасники долали 3 дистанції – 2, 4 та 8 кілометрів. Були також дитячі забіги. На захід зареєструвались понад 2 сотні учасників, які зробили благодійні внески на потреби захисників. Загалом, за результатами забігу, зібрали понад 50 тисяч гривень. Усі кошти передали до Фонду оборони країни. На них придбають дрони для військових. Біжалось дуже добре. Ну, деякі місця були такі більш тяжкі, але в основному траса хороша, я ту трасу я знаю. Були траси посложніше. Ну, біжалось дуже добре, атмосфера замечательна. Праздник все-таки, хоч во время війни, але праздник біговий. Встреча з біговими друзями, тобто настроєння хороше, бодре. Чекаємо перемоги нашої армії. Побіг присвячений був до перемоги нашої армії. От, тому не прийняти я не мог участь, тому прийняв. Такі офлайн змагання, люди дуже скучили, спільнота бігова скучила за ось такими заходами. І звісно, що сьогодні будуть і переможці, призери, але сьогодні всі учасники вже є переможцями, тому що є можливість зібратися і зробити гарний внесок до нашої перемоги. У нас крос так і називається «Разом до перемоги». Коли ми дізналися про ініціативу департаменту «Спортнаступ», коли всі види спорту можуть якось допомогти та зібрати кошти, ми, не вагаючись, одразу приєдналися до цього. Українські спортсменки – одні з найкращих у світі. Наші співвітчизниці вкотре довели це на етапі Діамантової ліги у Парижі. Там свій переможний стрибок у висоту зробила і дніпрянка Ярослава Магучих. Наша легкоатлетка стала єдиною, хто підкорив планку у 2 метри 1 сантиметр. Це найкращий результат сезону. Ще 2 українки – Ірина Геращенко та Юлія Левченко – здобули срібло та бронзу відповідно. Таким чином омріяний синьо-жовтий п'єдестал став реальністю. Вітаємо з перемогою та пишаємося нашими спортсменками.
Дніпровський Байрактар. У Дніпрі може з'явитися пам'ятник легендарному безпілотнику, що допомагає українським військовим нищити ворога. Про це заявив міський голова Дніпра Борис Філатов. Він розповів, що наразі розглядається варіант встановлення пам'ятника Байрактару на житломасиві «Сонячний», там, де зараз стоїть радянський літак. Однак поки місто самостійно не може його демонтувати. На це потрібен дозвіл Мінкульту. Проте металевого крилатого разом з іншими пам'ятками радянської культури вже внесли до переліку на зняття з обліку як об'єкт культурної спадщини. Про це повідомила начальниця управління з питань охорони культурної спадщини Дніпра Надія Лиштва. І це була остання інформація на цю годину. Дякую, що залишаєтесь з відкритим. Українська сміливість надихає світ. Слава ЗСУ! Слава Україні!